Одна згоріла, дві постраждали. Сьогодні близько 3 години ночі по вулиці Садова сталася пожежа. Просто на стоянці перед багатоповерхівками загорілася автівка. Про факт загоряння повідомили до чергової частини Прилуцького відділу поліції. Негайно на місце події було направлено групу реагування патрульної поліції та в подальшому слідчо-оперативну групу у складі слідчих, оперуповноважених та експертів-криміналістів. В ході первинного збору матеріалів було встановлено, що на зупинці автомобілів біля багатоповерхового будинку виникло загорання транспортного засобу «Фіат», власником якого є мешканець міста Прилуки. Також у ході виникнення цієї пожежі було пошкоджено ще два транспортні засоби, які стояли на зупинці біля будинку. Відповідно, були поруч з правого і з лівого боку від цього автомобіля. Наразі причини загоряння автомобіля невідомі, говорить начальник сектору моніторингу Прилуцького відділу поліції Микола Самбор. Для остаточної відповіді необхідні спеціальні знання і лише експерти, а також представники служби ДСНС можуть надати остаточну відповідь, що стало причиною загоряння даного автомобіля. Чи це було якісь технічні неполадки, чи це умисний підпал, чи інше пошкодження даного транспортного засобу. На даний час по цій справі відкрито кримінальне провадження. Органом досудового розслідування Прилуцького відділу поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194. Це умисне знищення чи пошкодження чужого майна. Винним особам загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 10 років.